Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Мільйон 400 на реконструкцію. Вимушених переселенців розселять у відремонтованих приміщеннях двох хмельницьких гуртожитків. Загинуло 6 людей, через що найбільше виникають пожежі у житловому секторі. Українські обереги в окопах. 2000 ляльок-мотанок передали військовим на фронт учні та вчителі Пироговецького ліцею. Антоніна та її чоловік – ветеран з інвалідністю Дмитро, переселенці з Донеччини. До Хмельницького переїхали восени 2022 року. Кажуть, на оренду житла щомісяця витрачають близько 10 тисяч гривень. Ми оформлювалися в ЦНАПі і нам сказали про таку можливість, що зараз роблять якісь приміщення там для переселенців на тимчасове житло. Близько 200 переселенців, які стоять на обліку для отримання тимчасового житла у Хмельницькому, планують розселити у відремонтованих приміщеннях двох гуртожитків, каже заступник міського голови Василь Новачок. За його словами, нині за грантові кошти у Хмельницькому закінчують ремонт приміщень на Інститутській 12/1 та Кам'янецькій 74. Кошти виділені Євросоюзом, замовник робіт Хмельницька міська рада. На рахунки Хмельницької міської ради має бути перераховано майже 1,4 мільйона євро. У гуртожитку на Інститутській 12/1 відремонтували 1,5 поверхи, каже директор управляючої муніципальної компанії «Південно-Західна» Олег Зярко. За його словами, там облаштували 39 кімнат з ліжкомісцями. Також у гуртожитку облаштували 6 смарт-квартир для сімей. Облаштовано душову кабіну і санвузол, вхідні двері нові. Далі в кімнаті є нові меблі, є ліжко, є диван і меблова частина. Кухня для зручності. У гуртожитку відремонтували покрівлю, замінили вікна, мережі водопостачання і водовідведення, опалення та електропостачання, каже Олег Зярко. Ремонтується укриття, в укриттях будуть стояти меблі. Поруч буде приміщення з пральними машинами, де буде виконаний ремонт. Будівлю на Кам'янецькій 74 реконструюють під гуртожиток з квітня минулого року, каже директор управляюча муніципальної компанії «Центральна» Ігор Білокриницький. За його словами, ремонтують 2,5 поверхи. На них для переселенців облаштовують 16 смарт-квартир та 13 кімнат з ліжкомісцями. Основні роботи ті самі, що в гуртожитку на Інститутській. Виконано приблизно 90% всіх будівельних робіт. На даний час встановлюється сантехніка. Будівельники кажуть, що роботи всі будуть завершені 100%. Приблизно в березні місяці. Завершити роботу у гуртожитку на Інститутській 12/1 планують до кінця січня, каже Василь Новачок. Я думаю, що в лютому вже будемо мати затверджений. Частину людей – це будуть люди, які жили на 4-5 поверхах до проведення ремонту. 725 сімей та одиноких громадян-переселенців нині стоять на обліку для отримання тимчасового житла у Хмельницькому, розповів начальник відділу обліку та розподілу житлової площі Анатолій Коростіль. Ведуть облік з 20 червня 2022 року. Переселенців безкоштовно заселятимуть до реконструйованих гуртожитків відповідно до рейтингу, який обраховуватимуть після завершення ремонтних робіт. З ними підписуватимуть угоду на рік. Сплачуватимуть вони лише за комунальні послуги. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник, Віктор Кривий. Суспільне новини. Хмельницький. Так само всі горючі матеріали, які знаходяться біля грубки, треба позабирати. Роз'яснювальну роботу з експлуатації пічного опалення рятувальники проводять у селі Маломолинці Хмельницького району. Місцева жителька Галина каже, горючими рідинами грубку не розпалює. Ні, бензином боюся палити. А солярки, яке в мене немає, сажу трусили в жовтні місяці, да. А в листопаді вже почали пропалювати. Я
палю так. Вже грубка тепліє, вже я більше дров не кидаю. Вона сама нагрівається. Пічне опалення у будинку Галини не відповідає правилам пожежної безпеки, говорить Дмитро Урунов. В даному випадку ми побачили тріщини, також це може спричинити пожежу. Куча горючих матеріалів, які знаходяться в притул до топкового отвору. Дрова біля відкритого вогню поклала, аби ті підсохли, виправдовується мати трьох дітей Юлія Грицько. Я за ним наглядаю, то я так близько, щоб сохли, не так скоріше горати. Троє дітей. Да. Так само постійний контроль за дітьми. Самих не залишати. Тут також зафіксували порушення, розповідає заступник начальника відділу запобігання надзвичайним ситуаціям управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Хмельницького району Сергій Сорник. Горючі матеріали складені при топковому отворі, що недопустимо, тому що коли іскри попадають на горючі матеріали, то воно зразу загориться і так само легко замістити речовини, матеріали під дровами стояли, є ковйор. Ганна Вільчинська каже, правила експлуатації пічки знає. Не можна, щоб було щось коло грубки, що може загорітися, щоб діти не лізли до грубки самі. З початку року в області у житловому секторі зафіксовано 73 пожежі проти 61 за аналогічний період минулого року, каже Дмитро Урунов. Називає основні причини загорань. Це є необережне поводження з вогнем, порушення правил експлуатації, облаштування пічного опалення та порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації електроустановок. З початку року в області, каже Дмитро Урунов, на пожежах загинуло 6 людей, усі в Хмельницькому районі. За минулий рік, розповідає, у житловому секторі було 393 пожежі і 45 загиблих. Михайло Жила, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина. Учень 3-го класу Назар Островський роздивляється ляльки-мотанки. Їх він зробив із однокласниками військовим на фронт. Поряд на дошці висить прапор України із підписами бійців, який вони передали дітям. Третьокласниця Єва каже, один такий оберіг виготовляє за 20 хвилин. Нитка, тканину з лялькою заготовку, синтепон, щоб зробити головку, і тканина по формі квадратика, щоб зробити крильце. Ми робимо їх воїнам, щоб зігріти їх, і ми їх робимо, бо нам це подобається. Як розповідає учителька Наталія Кузюк, діти почали малювати листівки військовим з початку війни. Потім навчилися робити й маленькі сувеніри – ляльки. Наталія Кузюк каже, такі уроки у них рідше, ніж раз на тиждень, бо діти в першу чергу навчаються. За одне заняття клас може зробити 40 оберегів. Суть в тому, щоб це діти вкладали свою енергетику туди позитивно і знали, задля чого вони це роблять, і що скоро буде перемога. Такі маленькі ляльки-мотанки військовим на фронт роблять і вчителі Пироговецького ліцею. Разом з учнями молодших класів за останній рік вони передали захисникам 2000 цих сувенірів, розповідає директорка навчального закладу Людмила Войтюк. Матеріали вчителі частково купують за власні кошти, дещо беруть вдома. Тканину також дають волонтери. Ними ж потім для бійців школа передає обереги військовим. Хлопці наші казали, що ми тут носимо ці мотаночки в кишенці біля серця. Робити мотанки з педагогами почала учителька малювання Наталя Молотай рік тому. Вона створювала такі сувеніри ще з університету. Тоді обереги були в українському традиційному вбранні. Зараз, каже педагогиня, одягнула їх у камуфляж, бо війна. Мирний час, ми плекаємо культуру, родимо дітей, створюємо сім'ї. А у військовий, коли до нас приходить війна, ми лишаємо все, ми одягаємо стрій і йдемо захищати наш дім. Про значення мотанки для українців Наталя Молотай каже. Це наша автентика, це наш код нації. Якщо при виробленні її вкладаємо туди добрі думки, свій настрій, позитив, то і вона буде приносити людям тільки добро та користь. Обереги мотанки, які зробили сьогодні учні та вчителі Пироговецького ліцею, каже Людмила Войтюк, планують передати захисникам цього тижня. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.